На сходах у Йосипівці Маланського району селяни мали вирішити – продовжувати співпрацю з дійсним орендарем земельних паїв чи припасти на нові пропозиції. Різних аграрних фірм щодо оренди земельних паїв на території нашого господарства, на території Йосипівської сільської ради. У правонаслідника колишнього колгоспа фермерського господарства «Йосипівське» з'явилося кілька конкурентів. З-поміж них – китайський, датський, жодного місцевого. Додаткова соціальна угода, вона повинна бути у вас під руками постійно, Галина Донна, тому що вони мають піклуватися селом. Раз хочуть їхати на саночках, то їх ще треба возити, ці саночки. Це не в праві кожен заключити договор своєї землі з ким хоче. Попри те, що Валерій Сосуля надає допомогу соціальній сфері села, без претензій до орендаря не обійшлося. Головна – селяни досі не мають офіційних паперів про договір. За руки ніхто нічого не дає. Ніякі документи, то як ви їх забрали, то поробіть, дайте нам бумагу. Конфліктна ситуація таки підштовхнула до позитивних зрушень у відносинах орендаря та селян. Привселюдно прозвучали й конкретні обіцянки щодо розрахунків. Зокрема, плата за оренду паю тепер складатиме 10% від його вартості. З метою захисту інтересів Йосипівської громади на сходах були присутні представники громадської ради при обласній державній адміністрації. Не один інвестор не запропонував розвиток села, соціальну програму, орієнтовний план розвитку села. А ці питання, на думку членів ради, мали б стати основою побудови нових відносин з громадою. Після вивчення питання на місці його було винесено на окреме обговорення громадської ради за участю компетентних осіб, які дали свою оцінку Йосипівському конфлікту. Наш вітчизняний фермер, він має можливість далі працювати, розвиватися, і оце головна задача всіх нас, влади, громадськості, створювати нормальні умови для роботи внутрішнього свого власного інвестора. І за цим є майбутнє країни, за цим є майбутнє розвитку нашої Житомирщини. Після розгляду Йосипівської проблеми у громадської ради ще залишилося багато питань, які потребують роз'яснення. Як виграно було тендер? Які були інвестори призначені поза межами правового поля? І я думаю, в подальшому ми будемо це продовжувати в тій частині, щоб була прозорість по землі, бо земля важка справа, вона пахне кров'ю. То щоб вона не пахла, щоб вона все-таки процвітаючою була, громада до цього долучається.